Ось так дружина Богдана Завади Тетяна разом з сином Олексієм відкриває меморіальну дошку загиблому в АТО чоловіку татові. Далі до пам'ятного місця всі охочі поклали квіти. Це все трапилось у 14-му році. 16 липня оголосили його загиблим. Звісно, було страшно. Він був 100% батьком сину. І на роботі також. Командиром був дуже гарним. Я дуже рада, ми довго йшли до цього. Дякую, що зараз можна прийти кудись і залишити квіти. Тому що тіло Богдана не знайдено досі. І 6 років прийти нам нікуди. Син мій збирається навчатися в Академії Національної гвардії. І дуже хоче Олексій повернутися сюди в частину лейтенантом, як і тато. Згадує лейтенанта і його побратим Андрій Біляєв, командир 9-го полку Національної гвардії України імені Героя України Богдана Завади. Я десь стою, тому що в свій час Богдан Завада своїми діями, я був командиром блокпоста, Богдан Завада своїми діями надав можливість 19 військовослужбовцям Національної гвардії, а також 11 військовослужбовцям Збройних сил України відійти на позиції 79-ї аеромобільної бригади. Богдан Завада – це той випадок, коли від дій людини, від її вчинків залежить майбутнє всієї країни. Можна сказати, що саме він захистив українську незалежність. Завжди на всіх зустрічах ми розуміємо, що це наші рідні також. От рідні наших загиблих побратимів – це і наші рідні, тому що ми зобов'язані, десь ми відчуваємо таку якби провину свою, що ми живими повернулися із фронту, а вони своїх чоловіків, вони своїх синів не дочекалися. І дуже часто така нібито провина в нас перед ними, тому ми зобов'язані їх допомагати. Також під час заходу на території частини відкрили і храм святого мученика Іоанна Воїна. Близько 8 років тому тут був закладений хрест цього храму, а у 2019 році розпочалося вже саме будівництво, на яке надали кошти благодійники. Зведення храму тривало майже 11 місяців. У 2019 році мої друзі запросили мене на Святу Гору Афон. І під час перебування в святих місцях у мене виникло бажання і розуміння того, що якщо я маю можливість зі своїми друзями поїхати і духовно відновитися, чому мої підлеглі військовослужбовці не мають такої можливості? Під час відкриття храму заклали історичну капсулу, що призначена для майбутніх поколінь. Іван Воїн є покровителем, один із покровителів воїнів, військовослужбовців. І тому, коли поставало питання, що все-таки почнемо будувати храм, бо спочатку дуже довго думали, і думали, як це зробити, там погодження, але я казав керівництву, от почніть робити Божу справу, все буде добре. Спочатку планували будувати невелику капличку, саме для потреб військовослужбовців, але так вийшло, що по розміру можна зробити вже повноцінний храм, в якому буде збільшуватися літургія і повноцінні служби. І так, слава Богу, так воно і сталося. Служитиме у храмі отець Віктор Ткач, капелан військової частини 3029. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.